У Калуші горять склади тамтешньої меблевої фабрики. Масштабна пожежа спалахнула вчора в обідню пору та поширилася на 5 тисяч квадратних метрів. Стовп чорного диму і вибухи лакофарбових матеріалів неабияк схвилювали мешканців довколишніх місцевостей. Бо ж місцева фабрика розташована неподалік від житлових будинків. Втім, рятувальники заспокоюють. Наразі пожежу вдалося локалізувати. На місці події працюють пожежні підрозділи Калуського, Рожнятівського та Івано-Франківського гарнізонів. Причини займання наразі встановлюють. Однак, припускають, його міг спричинити зварювальний апарат, яким працівники користувалися в одному зі складів. На щастя, обійшлося без жертв. Втім, провину персоналу масштабності пожежі рятувальна служба не відкидає. 29 березня орієнтовно о 12 годині 14 хвилин поступило перше повідомлення про пожежу в селі Хоти на об'єкті. По прибуттю до місця виклику першим підрозділом уже було зареєстровано горіння всіх складських приміщень по периметру. Було явне запізнення з повідомленням, оскільки пожежа набрала дуже серйозних масштабів. Це ще говорить про те, що обслуговуючий персонал об'єкту почав роботи по гасінню пожежі самостійно, без повідомлення пожежної охорони. Приписи не виконувались, незважаючи на мораторій, який існує в державі по перевірках подібних об'єктів, власники повинні самостійно дбати і думати за безпеку, за збереження майна, а саме головне – за життя і здоров'я мешканців і працюючого персоналу.